Доброго ранку. Колеги, вчора відбулася, я вважаю, історична подія з негативної точки зору для українського парламенту. Сьогодні вона буде продовжена в залі пленарному. Вчора на засіданні Комітету з правоохоронної діяльності було розглянуто законопроект, який фактично був в той же день зареєстрований, тобто 11 травня 2016 року, законопроект 4546, яким фактично змінюються повністю підходи до стандартів призначення і до вимог щодо Генерального прокурора. На сьогоднішній день цей законопроект був вже одобрений і запропонований парламенту для прийняття за основу і в цілому. Сьогодні на пленарному засіданні він буде розглядатися. Фракція «Самопоміч» змушена була дуже оперативно реагувати на дану ситуацію. І вчора, одразу ж після того, як було зареєстровано даний законопроект, ми зареєстрували відповідно свій альтернативний законопроект 4546-1, яким пропонуємо все ж таки владі повернутися обличчям до людей, повернутися обличчям до суспільства і встановити справедливість і довіру до правоохоронної системи. Своїм законопроектом ми пропонуємо ввести конкурсну систему добору Генерального прокурора і обрати на цю посаду людину, яка є рівновіддаленою політично від всіх партій, яка є рівновіддаленою від президента, яка є рівновіддаленою від парламенту і від уряду. Ми дуже сподіваємося, що все ж таки сьогодні в залі парламенту буде перемагати слово і воля закону, що дані законопроекти будуть розглянуті згідно регламенту, і кожен депутат зробить свій вибір, що він хоче – продовжити руйнацію і поставити крапку на реформуванні Генеральної прокуратури, обрати туди свою людину, точніше людину президента, яка буде продовжувати здійснювати ці речі, ті, скажімо так, замовні речі, які відбувалися останні 2 роки, і продовжить руйнувати кримінальні справи, в тому числі і по Майдану. Чи все ж таки ми оберемо і дамо народу надію на те, що Генеральна прокуратура буде реформована, на те, що система правоохоронна буде реформована, на те, що все ж таки ми запустимо реформування судової системи. Це є критична на сьогоднішній день ситуація, і фактично парламент сьогодні буде приймати історичне рішення. Чи ми ставимо крапку на судовій системі, на правоохоронній системі, на невідворотності покарання, на букві закону. І, на превеликий жаль, у України немає жодного шансу в такому випадку стати економічно впливовою, стати успішною і стати інвестиційно привабливою країною. Чи все ж таки ми сьогодні робимо ключовий вибір, поворот до нових прозорих правил обрання Генерального прокурора. Я думаю, що парламент зробить свій вибір, фракція «Самопоміч» його зробила і буде на цьому принципі прозорості і конкурсного обрання Генерального прокурора наполягати сьогодні в залі. Дякую.